Раді зареєстровано законопроект, який передбачає скасування нульових мит на ввезення в Україну легкових автомобілів. Нагадаю, десь приблизно місяць тому парламент під тиском волонтерів дозволив ввозити машини без мита. Це необхідно для успішних дій наших збройних сил. Але зараз дуже багато українців почали користуватися цим волонтерським моментом і ввозити машини просто для себе і для подальшого перепродажу, очевидно. Що з цим робити, зараз думають уми у парламенті. З нами на зв'язку Данило Гетьманцев, народний депутат і голова комітету парламенту з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Данило, добрий ранок. Слава Україні, добрий ранок. Героям слава. Ви один з ініціаторів цього законопроекту. Скажіть, будь ласка, чому вирішили відмовитися від нульового мита на легкові автомобілі? Ну, давайте почнемо з вашого вступу. Тобто мова йде не про ті автомобілі, які ввозяться волонтерами. Ті автомобілі, які ввозяться волонтерами, з першого дня для потреб Збройних сил чи територіальної оборони, вони ввозяться без мит, як гуманітарна допомога, і жодним чином ця ситуація не планується змінювати. Так само і надалі, як ці автомобілі, так і інша гуманітарна допомога буде розмитнюватися, проходити через митницю без сплати будь-яких податків і за прискореною процедурою, за прискореним режимом. Якщо ж говорити про ті автівки... Пане Данило, а зразу уточніть, будь ласка, як тоді можна буде відрізнити волонтера, який везе пікап, від звичайного громадянина, який везе пікап і скаже, що я теж везу кумові напередок, просили купити? Дивіться, це все дуже просто здійснюється. По-перше, це оформлюється спеціальна спрощена декларація на гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога пропускається чи на підставі листа, чи це може бути лист військової частини, чи може бути лист від військової адміністрації. І дуже просто, чітко контролюється, де ця машина, куди вона поділася, де вона прийнята військовою частиною на баланс відповідний, яким чином вона чи використовується, чи знищена була в ітогі. Тобто тут жодних проблем з цим немає. Добре, а чому тоді місяць тому приблизно дозволили введення, якщо можна було за цим же ж принципом працювати і далі? Річ в тім, що за пропозицією уряду планувалося відновити парк тих автомобілів, які були пошкоджені внаслідок військових дій. Власне, на сьогодні у нас завезено вже більше 20 тисяч автомобілів. Таким чином ми можемо констатувати, що цей парк є відновленим, і це рішення своє відіграло. Більше того, на сьогодні це рішення, вочевидь, більше шкодить, ніж приносить користі, бо ми з вами з одного боку звертаємося до всього світу про допомогу і матеріальну, і грошову для ведення військових дій, для нашої перемоги. А з іншого боку, вишукуємо черги 5-кілометрові з ВІП-автомобілів на митниці, які люди завозять для власних потреб, для перепродажу. Це, власне, перетворилося у великий бізнес. Хлопці, які виїжджають за цими автомобілями, очевидь, підлягають призову, не зрозуміло, яким чином вони взагалі це все роблять. І ще один такий нюанс, який, мені здається, найбільш важливим у цьому всьому контексті, це наші військові, які на передовій. Чомусь ці хлопці, ці наші герої, які віддають життя за кожного з нас, не можуть покинути передову, свій пост і відлучитися до Польщі, аби привезти звідти іномарку. А ось інші хлопці, які не перебувають на передовій, чомусь це можуть зробити. Це щонайменше несправедливо, а несправедливість у війну, вона має дуже погані наслідки. Добре. Тоді перейдемо до інших питань, які теж нагальні. Люди переживають ціну на газ, яку вони будуть платити наступного опалювального сезону. Цей закінчився, на щастя, і начебто навіть у нас збереглися непогані запаси газу, але є часте запитання, а що ми будемо платити за газ? Уряд начебто гарантує, що ціни на газ не виростуть. Але, по-перше, вони вже виросли на міжнародному ринку, ну, а по-друге, ми ще не знаємо, що буде наступного опалювального сезону. Звідки така впевненість про неріст цін на газ і чим ми будемо компенсувати оцю різницю? Ну, давайте ми от згадаємо, до речі, навіть ток-шоу на ICTV, де
восени минулого року, ще коли ми навіть не передбачали, що можлива війна, дуже гаряча опозиція доводила, що у нас буде крах з газом, буде відключені холодні батареї, буде повний апокаліпсис з ЖКХ, і влада не впорається. Пережили сезон, незважаючи на війну, незважаючи на газову війну восени, ціни стабільні, такі, як є зараз, і, власне, і уряд гарантує, що ці ціни не зміняться істотно. Ми на сьогодні маємо дуже послідовну політику уряду, спрямовану на накопичення газу в підземних газових сховищах. Ми маємо на сьогодні заборону на експорт газу, видобутого в Україні. І Нафтогаз закуповує цей газ за ціною ринковою, яка існує в Україні. Тому, ну і з іншого боку, безперечно, ми розуміємо, що частину цього тарифу уряд вимушений буде компенсувати за рахунок тих джерел, які є в бюджеті. Це також є певні очевидні речі. З огляду на це, жодних ризиків я не бачу, жодних передумов для стрибка цін наступного сезону. Добре, компенсувати з бюджету – це універсальна формула, але бюджет треба наповнювати. В ситуації воєнних дій, воєнного стану у нас економіка, за скромними підрахунками, обвалилася на 45%, і тепер треба якось це компенсувати. А зважаючи на такий ліберальний податковий режим, який на час воєнного стану ввів парламент, існує побоювання, що ми не зможемо компенсувати це все з бюджету, тому що в бюджеті буде замало грошей на все. Якісь податкові плани, зміни податкового законодавства найближчим часом ви плануєте? Дивіться, кожні часи вимагають тих чи інших рішень, які відповідають і є адекватними цим викликам. Якщо ми говоримо про унікальну систему оподаткування, яка була введена в березні, на початку квітня цього року, то дійсно вона є унікальна, унікальна низькою, і ми її всередині нашої держави не збираємося на сьогодні змінювати. 2% податок, який замінює ПДВ та податок на прибуток, залишиться, так само залишаться пільги для малого бізнесу, які ми ввели. Але якщо в березні ми вирішували з вами проблему дефіциту товарів народного споживання, і така реальна погроза була в Україні, і задля того, аби вирішити цю проблему, ми відкрили митницю і звільнили від оподаткування товари народного споживання, які ввозяться на митну територію України, то на сьогодні проблема дефіциту вирішена, економіка відновилися на тих територіях, на яких немає військових дій. І це рішення вже більше шкодить вітчизняному товаровиробнику, ніж приносить користь державі. Тому перше те, що ми зробимо найближчим часом, ми скасуємо всі ті пільги з митного оформлення, які були введені місяць тому. Власне, це рішення абсолютно є обґрунтованим і спрямовано на розвиток вітчизняної економіки. І, як ви вірно зазначили, для забезпечення надходжень до державного бюджету, бо внаслідок прийняття цього рішення ми втрачаємо десь близько мільярду доларів щомісяця. З іншого боку, я хочу подякувати, користуючись нагодою, бізнесу нашому, подякувати за сумлінну сплату податків незалежно від іноді навіть фінансового стану, але точно незалежно від умов, безпрецедентних тяжких військових умов, в яких ми всі працюємо, за те, що нам вдалося разом перевиконати план, мирний план в надходженні до державного бюджету за квітень в частині податкової. Тому це дуже класні новини, це говорить про єдність нашого суспільства і говорить про те, що бізнес в переважній своїй більшості не використовує війну як привід не сплачувати податки, а навпаки всіляко бере участь в фінансуванні армії.
А можете детальніше, пане Гетманцев, про скасування митних пільг? Тому що Європа якраз оголошує, що для стимулювання і підтримки економіки України вони планують навпаки митні пільги скасувати на ввезення українських товарів, а ми натомість повернемо, я так розумію, повністю митні збори, які були до введення воєнного стану, так? Дивіться, ні, не так. Якщо ми говоримо про ЄС, то по більшості товарних позицій у нас стоїть нульова мита. Але передусім ми говоримо про ПДВ, яке повинне сплачуватися при ввезенні товарів на митну територію України. Так само, до речі, як і при ввезенні товарів на митну територію ЄС, також там є ПДВ. І те рішення, за яке ми дуже вдячні нашим партнерам, до речі, це рішення, воно слідує за рішенням Великобританії, яка прийняла його вчора. Сьогодні ми маємо вже рішення від ЄС про те, що вони приберуть квоти на ввезення товарів на митну територію Європейського Союзу. Так от, це рішення дуже важливе для нас, це рішення дуже розвине нашу економіку, дозволить нам вписати наші потужності виробничі у виробничі ланцюги Європейського Союзу і відкриє для нашого бізнесу величезні платоспроможні. Так, я перепрошую, пане Данило, у нас залишається 30 секунд. Які плани стосовно мита ввезення в Україну? Відновимо. Відновимо. Таке, як було до воєнного стану, чи інше? Так. Да. Ми відновимо статус-кво, який був до війни, безперечно. Тобто і це стосується, і автомобілі тоді теж потрапляють у цей же ж режим? Це стосується автомобілів, це стосується ПДВ, це стосується всього того стану, який існував на 23-2. Зрозуміло. Дякую за ці пояснення і що знайшли час для телемарафону. Данило Гетьманцев, народний депутат і голова Комітету парламенту з питань податкової, митної і фінансової політики.